Чернівецька скарбниця із кожним роком все більше і все частіше міліє через неефективний менеджмент комунальних підприємств. Втрати покривають за кошти міста. Зокрема, одним із механізмів втримування підприємств на плаву є програма фінансової підтримки. Цьогоріч до неї знову внесли зміни, аби вкотре передбачити більшу суму грошей. Мої колеги продовжать тему. На покриття збитків, які виникли на комунальних підприємствах чернівців внаслідок неефективного менеджменту, на 2020-2022 роки передбачено виділити понад 700 мільйонів гривень з міського бюджету. У цьому році ця сума більше 300 мільйонів гривень. Ми бачимо, що в них коштів немає, і не підтримати ці підприємства ми не можемо. Але там досить значні суми, які, поки що ми не можемо собі дозволити. Тому будемо дивитись, як буде виконання доходної частини бюджету. У програмі фінансової підтримки беруть участь 5 стратегічних комунальних підприємств міста – ЧТУ, Водоканал, Теплокомуненерго, Аеропорт та Спецкомунтранс. Фінуправління ми написали департаменту житлово-комунального, що вони разом з підприємствами всіма повинні всіх вжити заходів по збільшенню доходів, тому що всіх підприємствах дуже значна сума заборгованості населення за отримані послуги. Найбільше коштів на покриття збитків передбачили ЧТУ, Водоканалу та Теплокомуненерго. Однак причини фінансових втрат у підприємстві різняться. По ЧТУ йдуть десь біля 96 мільйонів. Там і різниця в тарифі, і пільговики, то Теплокомуненерго майже така сама сума біля 90 мільйонів. Це чітко покриття збитків. До речі, неефективність менеджменту Чернівці Теплокомуненерго підкреслює і потреба виплачувати гроші за невибірку по кредитах. Адже керівник підприємства, набравши позичок в ЄБРР, не зумів їх навіть використати і платити за такі управлінські дії місту. На крайньому засіданні члени виконкому відмовились на цей борг перекинути більше 1,5 мільйона з інших цілей. Передусім, без раціональних пояснень керівника. Забирати кошти з будівництва об'єктів житлово-комунального господарства і виплачувати за невибірку кредитних коштів, то просто так може взяти натиснути кнопку, щоб завтра мешканці запитали, а чому ви давали ці кошти, коли є такий неефективний менеджмент. Та й чи матиме місто гроші на покриття усіх збитків підприємств – питання відкрите. Поки що у нас при бюджеті виділені, у нас є ще залишки коштів по водоканалу, по Теплокомуненерго немає, але є запит, що йому треба край тепер 10 мільйонів на погашення і за борги по заробітній платі, з електроенергії, по всім там першочерговим видаткам. Нагадаємо, на початку травня Теплокомуненерго мало заборгованість по зарплатні перед працівниками за 3 місяці. Тоді ж керівник підприємства Олександр Миленчук попередив, що аби запустити опалювальний сезон, бракує більше 30 мільйонів. 32 мільйони на сьогодні. Це заробітна плата і того, що сказав, електрична енергія і 6,6 мільйона колегам. Ці гроші вкотре шукатимуть у бюджеті міста, що вже стало традицією для цього збиткового комунального підприємства. Іванка Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.